Слава Україні, її розумним мешканцям і мудрим захисникам. В операційній зоні Південно-Буського напрямку обстановка стабільно складна, але контрольована. Продовжуються заходи із знищенням запасів та резервів противника, ураження пунктів управління та вогневий контроль транспортних шляхів. Окупанти, відчуваючи небезпеку, посилили адміністративно-поліцейський режим в підконтрольних населених пунктах. Продовжують спробу налагодження альтернативних переправ. Намагаючись стримати оборону на суходолі, ворог продовжує артилерійсько-мінометні обстріли, а також авіаційні і ракетні удари по наших позиціях, по мирних населених пунктах, по місцевих мешканцях. В день ворог двічі атакував Миколаївщину ракетами повітряного базування. Х-59 випущено Су-35 по центральному району Миколаєва, влучило в приватне обійстя, зруйнувало будинок, господарчі споруди, поранення отримала господарка у селі. Друга ракета типу Х-31 випущена Су-35, влучила в приватний будинок в Березнегуванській громаді. Внаслідок руйнування будинку загинула дитина, ще двох дітей і одного дорослого члена родини поранено. Протягом дня двома штурмовиками Су-25 і чотирма Мі-8, важкою артилерією, мінометами, танками та реактивними системами залпового вогню ворог гатив по наших позиціях та мирних населених пунктах. По обіді двічі окупаційні війська вдарили з ураганів по Зеленодольській громаді. У Зеленодольську ворожі снаряди понівочили кілька багатоповерхівок, крамницю, адмінбудівлі та об'єкти промислової інфраструктури. Постраждало 9 цивільних осіб, серед них одна дитина. У Великій Костромці пошкоджений приватний будинок, без людських втрат. Нашу авіацію нанесено 24 удари по опорних пунктах, районах зосередження живої сили та техніки, командних пунктах та транспортних шляхах. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 138 рашистів, 9 танків, гаубіца 100Б, реактивна система залпового вогню «Ураган», пускова установка С-300, гармата гаубиця 152-го калібру, 18 одиниць автобронетехніки. Також знищено склад боєприпасів в Баштанському районі та уражено паромну переправу поблизу Береслава. В Чорному морі триває шторм, тож кораблі та катери ворожого флоту продовжують укриватися ближче до пунктів базування вздовж узбережжя тимчасово окупованого Криму. Однак два надводних носії калібрів тримають на поготові 16 високоточних снарядів. Не варто випробовувати долю, нехтуючи сигналами повітряної тривоги або відвідуючи прибережну зону попри встановлені обмеження. Будьте пильні та відповідальні, дійте чітко, виважено і оперативно. Від збереження ваших життів залежить мирне майбутнє України-переможниці. Не наближайтесь до підозрілих предметів, будьте уважними до поведінки підозрілих людей. Інформацію про них негайно повідомляйте компетентним органам, які вміло і швидко таку небезпеку нейтралізують. Разом долаємо ворога, разом відновлятимемо країну.